Як ми влог знімали? Так, всім привіт. Сьогодні ми будемо. Ми сьогодні будемо щось. Ми сьогодні будемо. Ранок настав, треба нагодувати цілу сім'ю. Всім добрий ранок. Почався вже новий день. П'ємо чай, каву і нагороди. Так, у нас сьогодні буде ще снідати скільки? Раз, два, три. Троє. Двоє ще сплять. Двоє дітей. Зараз ми підемо, треба попити чай, каву, діти ще сплять. Дочекаємось, поки попрокидається, і підемо по ділам. У нас отакі новорічні чашечки є, бачите? Але вони такі довгенькі, красиві і великі. То так круто. Так, тобі ти будеш каву пити? Ти будеш каву пити? Так, сестра робить зараз каву, чай. Спочатку каву таку заверну. Ну да все розказувати, комментуємо. Розказувати. Отут млинчики у нас вже, млинці. Ціла купа бабуся нам приготувала. Що тут ще в нас є? Черем. Чекаємо тепер, поки попрокидаються наші діти. Зніматися водій буде 3 минути. Іди к нам. Мама. Ні, не можна. Бабушкин там не остався? Так, це моя кава, да? Чи чия? Можна туди не смотреть, коли ти їсти. Безконечно. Салат кусає, я туди смотрю. І конічку обов'язково. Так. Так. Всі будете такати у нас. Ей, а хвостик зелений наш там? Він же не съедобний. Міланка робить собі блінчики з ягодками. Да, Міланочка? Ага. Що там у тебе? Які ягідки? Полуничка і... Малина. І малинка. Отак. Вкусно? Угу. У меня ж тоже стрелка идет наверх. Блинчик, тобі тарілочку дати, да? Я не знаю. Ягодку туди накладаю, блинчик. Бачите, які фігурні робить малюнки для того, щоб завернути потім млинець. Це діти, дитяча фантазія. Угу. Так, каву попили, поснідали. А тепер йдемо на город займатися ми справами. Йдемо в сарай відкривати своїх курей. Так, подожди. Господи. Сейчас так вставити, що не правильно. Подожди, треба ж як-то відкрити тільки. Дырочку. Побежали.
Так, ідемо з дітьми на город. Трошечки ще там залишилося роботи. І будемо трошечки трудитися. Повертайте ліворуч. Ви бачили корову коли-небудь? Корову бачили? Це бик. Ні, це корова, у неї вон є вим'я. У нього страга. У неї є вим'я. Бачиш? Можемо посмотреть на нього. А я когда гладила конячку. Дивіться. Вона коровка дає молочко. Ось така коровка. У неї время обіда. Ой, пошли, тому що ми не тікаємо. Тікаємо, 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 тікаємо. Біжимо, тому що вони можуть бодатися. Это не шутки. Ты меня налякала. Ты как Милану напугала. Бегом, бегом. Так, еще одна преграда. Еще преграда у нас попереду. А? Лошадку, которая послала. Лошадка моя другой бабушки гладила. У нас толпа. Да. Літо. Літо у бабусь наших батьків. От нам сьогодні повезло. Бачите, скільки худоби побачимо? І корову, і коня. Корову бачила, бачу вперше. Не ж кажу, діти асфальту. А можна її покласти? Ні, ми ж не знаємо, вони ж можуть копитом вдарити. А ми гладили з папою. Ну, коли ти була з татом, то да. Вони можуть своїм копитом як дати в зуб. І все. Будеш без зуба. Так, ви бачите у моєї сестри телефон. В шапці профілю я залишаю посилання на її канал. І ви бачите зараз. Підписуйтесь. Сімейний день. Все по-сімейному, все по-простому. Да. Зйомка без фільтрів. Як воно є? Ага, ось у нас тут є лелеки. Прийшли на город, діти вже працюють, а я все пишу, якісь смски відповідаю. Так, добре. Ось ми вже зараз будемо щось робити. Ми минулого разу обірвали смородину по річку, а тепер залишили там зелені ягоди. Діти будуть збирати зараз. О, як у вас тут робота кипить, які ви розумнички, молодці. Зараз один кущик, другий кущик, і все буде вдома. Тут от все у нас вже тут пополото. Раніше я приходила, перше відео було ще таке, було маленьке, це за тиждень так виросло. Ну вже не за тиждень, я вже у батьків другий тиждень. Вже сьогодні четвер. То так виросло, уявляєте? Навіть горох я знімала, він був маленький, а це вже він такий величенький. Ой, яка краса.
цьому році були дощі, то так гарненько все попіднімали. Ну все, обзору вже городу зробила більше, ніж треба. Тому бачите, що робота все ж таки на городі – це важка праця. І якщо нічого не робити, то, звичайно, нічого не буде. А якщо трошечки полоти, то воно буде чистенько, гарненько і буде, я так сподіваюся, буде гарний врожай. Так, все, виходимо з дітьми, йдемо вже додому. Трошки допомогли, правда, не полоти, а позбирати дозрілу смородину. Йдемо їсти морозиво. Сьогодні на вулиці теж дуже красиво. Мама, дай мені телефону. А ти вбирай телефон. Давай без телефона. Тут ще нічого не видно. Мама, це на... Це до нових зустрічей. Так, оце стільки нарвало смородини і пару клубничок.